Вітаю, дорога церква спасіння, дорогі брати та сестри. Дуже радий знову бути тут. Дуже радий. Хочу сказати, що у вересні місяці цього року я своє єпископство передав вже. Я 30 років руководив об'єднань, очолював. Дякую. Вітаються дзвінки з зала. Так що дуже дякую за підсказку. Я все більше хочу балакати українською, бо це наша рідна мова. Це трапилось у 2004 році. До цього я виріс у Радянському Союзі. Я був совєтський чоловік. Старше покоління знає це. Але я був у церкві. І я на собі все іспитав. Це русський мір, совєтського чоловіка, совєтську дійсність. Наш пастор був репресований. Він сидів у тюрмі. І я в 11 років ходив до нього як племінник. Так що, але в 2004 році, друзі, щось трапилось зі мною. Це була оранжева революція. І якесь щось змінилося внутрі серця. Я відчув себе українцем. І поїхав у Москву. Прости, Господи, що їздив туди. Але тоді ж це була столиця держави, як, слава Богу, що канула ця держава у вічність. Приїхав у семінарію і там читав семінар «Пасторське служіння». І тут таке все бурлило на Майдані Незалежності. І я став розказувати, я говорю, я люблю свою країну, я люблю свою неньку. Стою, сльози біжать по очам. А там були наші студенти з України. Після підходять, кажуть, пастор, що з тобою? Вони не відчули, але я відчув, що з той пори я став українцем, люблю свою землю і зараз все більше вчусь українською. Тому за азіровські слова, будь ласка, простіть мене. Бо я з востока. Со Східа, да? Добре, я хочу дуже подякувати Церкві Спасіння. Це правда. Я кожного разу, коли я приїжджаю сюди, мене дуже гарно зустрічають ваші посмішки, ваші вітання. Я це відчуваю. Я не всіх знаю, далеко не всіх, але я відчуваю, що ви любите. Тому для мене завжди честь бути і служити Словом. Знаєте, у вересні, 20 вересня, я здав своє єпископство, а 21 вересня Таня пише, пастор Олексій, ми хотіли б тебе запросити проповідувати. Я говорю, Надя, кажеться, я передав служіння, а на другий день воно знову повертається до мене. Тому я дуже дякую, друзі, мій друг, пастор Пилип завжди одну історію мог би розказати, але, мабуть, не потрібно. Можна? Це не входить в програму, але хочу розказати, бо це друг. Коротше, в Дніпрі приїхав Бенніхін. І ми всі там, і на сцені ми сидимо. Можна продовжувати? І ось в останнє служіння Бенніхін почав молитись за нас. І от ми попадали. Лежимо на сцені. Пастор Пилип смотрить на мене, я на нього. Він каже, ти чого впав? А я кажу, а ти чого впав?
Але це смішно було. Але я одного разу падав від сили Божої. Я тоді не розумів, не знав, що це таке. Ми стояли в кругу, 20 чоловік. Це був 80-й рік. Це було в Сухумі. Ми молилися, ми були в баптистській церкві, і ми по очереді молились. І от я взяв молитву, з одного боку була сестра, з другого брат, вони положили свої руки. І я молюсь, закінчив молитву, сказав амінь, і я просто не розумів, що за мною прийшло. Я як сноп, бжик, лежу, зразу вскочив. Думаю, Боже, що зі мною? Я не свідомості не втратив, але більше, скажу, щоб легше було, більше балдежного состояния. Я ніколи не испытывал. Друзі мої, коли сходить Дух Святой по-настоящему, тогда не будеш спрашивать, а чого ти впав? Потому что сошел Дух Святой. Так что, добрі були у нас времена. Надіюсь, що і далі буде. Мене дуже надихає, друзі, будівництво вашого залу. Я кожного разу, коли приїжджав сюди, я кожного разу, пастор Юрій мене водив туди, показував. І коли було ваше перше служіння там, він збросив у чат один, і я бачу, я збросив далі у чат свого об'єднання. Вони всі, тому ваше будівництво надихає нас вірити, що перемога буде за нами, що Бог благословить, друзі. У цій війні вороги дійшли 10 кілометрів до Слов'янська. Як я молився, як я плакав перед Богом, просив, Боже, 7 років ми будували це будівлю. Це саме краща церква у Слов'янську. Збережи. Бог зберіг, друзі. І там продовжується служіння. І коли я із Чернівців приїхав перший раз на служіння, я вам хочу сказати, було на служінні тоді, це було у жовтні того року, сиділо 360 чоловік, і я знайомих порахував 10, чоловік 10. Всі сильні, це були нові люди. Тому Бог прилагає спасаємих до церкви. Тому продовжуйте будувати, бо це надихає вірити, що все буде добре, Україна. Алілуя. І так, тема місяця – «Свобода від». Пастор Таня, вона сказала, у нас буде ця тема. І тому впродовж наступного місяця ви будете чути знову і знову про свободу. Свободу. Українці дуже люблять свободу і готові платити ціну життя. Так? Сьогодні ми дуже виборюємо свою свободу. Але українців настільки вони люблять свободу без обмежень. Свобода у всьому. Але з того часу, друзі, як ви прийшли до Господа, з того часу, як ви народились згори, і Бог зробив вас вільними. І я сьогодні хочу поговорити, з чого починається свобода вільних людей. Свобода починається з розуміння кордонів безпеки, які встановив Бог. Свобода починається з розуміння кордонів безпеки. Бо свобода без кордонів є анархія. Ну ми ж не анархісти. Добре, друзі. Читаємо Галатам 5 розділ, 1 і 13 вірш. Христос визволив нас,
Христос визволив нас. Щоб ми були вільні. Христос все зробив. Він віддав своє життя, Він вмер, Він воскрес, Він послав Святого Духа, щоб ми, коли були мертві по наших гріхах, коли ми були у наших темницях, але Господь прийшов, щоб ми були вільні. Тож стійте твердо і не підкоряйтесь знову ярму рабства. Дивіться, Павел каже, що ви вільні, що Христос вас звільнив, а потім каже, але стійте твердо і не підкоряйтесь знову, то він каже, що є небезпека для вільних людей. Є небезпека. І він каже, щоб ми не підкорялись знову ярму рабства. Якби не було цієї безпеки, то Павло би й не писав. Але він пише вільним людям, які сьогодні в церкві спасіння. Все добре, ви вільні, Христос все зробив, але є дещо таке, чого ми повинні дотримуватись. Є деякі обмеження. Брати, далі пише Павел, ви покликані до свободи, тільки не використовуйте свободи, щоб догодити гріховній природі, а краще з любов'ю служіть одне одному. Опять ті ж самі речі. Брати, ви покликані до свободи, ви вільні вже, ви вже звільнені, але, він говорить, не використовуйте свободи, щоб догодити гріховній природі. Є тут люди з гріховною природою? Якби не було гріховної природи, все було б добре, друзі. Все було добре, ми б вже б раю були. А поки ми на цій землі, і поки ми у цьому тілі, у нас є небезпека. У нас є для нас небезпека. Ось о цих кордонах я хочу сьогодні і сказати, щоб ви могли навпродовж цього місяця слухати, бути вільними і не виходити із цього здання. Бо безпека от тут. Де є свобода, друзі, де є свобода, там є і небезпека. Я вам покажу це в Священному Писанні. Де є небезпека, там є і обмеження чи кордони. Свобода починається з розуміння, з дотримання цих кордонів. Я хочу показати вам кордони у повсякденному житті. Це те, що ми... Оператор, будь ласка. Кордони у повсякденному житті. Такі надписи ми всі бачили. Обережно міни. Це сьогодні реальність. Настільки багато сьогодні заміновано нашої території, що спеціалісти кажуть, що нам десятки років треба, щоб звільнити нашу територію. Тому, коли ми бачимо обережно міни, це значить, туди ходити не треба. Согласні, да? І це не обмеження свободного українця, а це безпека вільного християнина-українця. Галилуя. Обережно. У дворі злий собака. І чи знак «Стоп». Ми всі, багато з нас їздять на авто, і знак «Стоп», він наказує, щоб ми зупинились,
подивились по сторонам і тоді тільки їхали. І це наша з вами безпека. Це не обмеження, а це безпека наша. Тільки дурість штовхає людину іти на порушення. Всі ці та безліч інших обмежень ми не розглядаємо як утиск нашої свободи, а як нашу безпеку. Я хочу, щоб оцю річ ви зрозуміли. Це наша безпека. Це не утиск нашої свободи. Це не то, що обмежує. Бо нас, християн, часто звинувачують, то церква – це плоха, і того не можна, і того не можна, і туди не ходи, і те не гляди. Але, друзі, якщо ми будемо мислити, як цей мир, ми постійно будемо глядіти за ці кордони. А якщо ми добре зрозуміємо, що це моя безпека, то ми будемо обережні, коли ми бачимо ці надписи. І так, свобода починається з розуміння кордонів чи обмежень. Кордони, друзі мої, у повсякденному житті ми вже поговорили, а тепер я хочу показати кордони у християнському житті. В християнському житті, в духовній області, в духовному нашому состоянні є кордони. Перше обмеження було озвучено Богом у Едемському саду. Дерево пізнання добра та зла. Ви розумієте, да? Але я сам собі задав питання, а чому? Навіщо Бог створив все чудово, все прекрасно? І коли все створив, він сказав, «Вісьма хорошо». Я не знаю, як українською там написано. «Вісьма хорошо». Все добре. Але там нужно було якесь оце обмеження. Я думаю, що це тому, що там був уже дьявол. У Всесвіті вже був дьявол. Був сатана, який був зброшений Богом. І тому Бог, коли створив Адама, він дав йому повеління, щоб він беріг, щоб він обробляв сад, щоб він стерег цей сад. І тому це перше обмеження. Ось що написано. Буття, 2 глава, 16-17 вірш. «І наказав Господь Бог людині, говорячи, від всякого дерева в саду ти будеш їсти, а від дерева пізнання добра та зла не їж від нього, бо в день, коли ти скуштуєш від нього, смертю помреш». Я думаю, друзі, що Єва і Адам не розуміли, що таке, що значить слово «помреш». Щось я так думаю. Але коли Єва тримала на руках мертве тіло свого сина, коли вона тормошила і кричала «Авель! Авель!», а Авель мовчав, вона зрозуміла, ось що казав Бог, що помреш. Помреш. І це була страшна реальність її життя. Два брата, і один вбив другого. Чому, друзі мої? Тому що було порушено перший, єдиний кордон, який тоді був. Вони порушили його. Порушення цього кордону стали катастрофічними для всього людства. Порушилися взаємини з Богом. Порушилися взаємини між людьми. Брат став вбивати брата. Прийшли хвороби, смерть і прокляття на всю землю. І кожний з нас, коли народжується в цей світ, він уже з генами гріха народжується. Ми народжуємося. І коли ми робимо гріх, то це тому, що у нас є оця стара природа, яка завжди нас тяготіє до гріха. Тому, друзі, я хочу сказати, порушення кордонів має наслідки. І це порушення має наслідки на всі віка, доки чоловік буде тут на землі.
Далі. Проходить деякий час, Господь виводить свій народ Ізраїля, виводить із дому рабства, приводить перед горою Сінай і там дає 10 заповідей. То би був один кордон, а тут 10 заповідей, 7 з яких починаються зі слов «не». «Не». Дивіться, що він каже. «Не роби собі кумира». І жодного зображення. Не вклоняйся їм і не служи їм. Не вимовляй імені Господа, Бога твого даремно. Не вбивай, не прелюбодій, не кради. Не кажи помилкового свідчення на ближнього твого. Не бажай дома ближнього твого. Не бажай дружини ближнього твого. Ні раба його, ні рабині його, ні вола його, ні осла його. Нічого, що в ближнього твого. Господин Путін нарушив ці заповіді. Прийшов і хоче забрати нашу землю, нашу свободу. Але, друзі, хочу сказати, що Господь казав, що якщо ви будете дотримувати цих заповідей, то вам буде добре. Я хочу сказати, от якби сказати, що от кожна оця сторона цього здання – це заповідь з «ні», «ні», «ні». От тут наша безпека. Там може бути дощ, там може бути вітер, там може бути сніг, там може бути страшне, що буде. Але доки ми ось тут, ми в безпеці. Ось що казав Господь своєму народу. Тобі буде добре, якщо ти будеш додержуватись. Це все кордони нашої безпеки. Може, хтось каже, а у Новому Заповіті кордонів нема. Ні, там є. Кордони є, друзі. Але нам дуже не хочеться їх читати, бачити. Та. Я у свободі Христовій. Що хочу, то й роблю. А потім приходжу до Господа. Господи, прости мене. Друзі, я хочу сказати, є небезпека у такому мисленні. В Новому Заповіті є обмеження. І якщо ми розуміємо, що обмеження – це наша безпека, якщо ми розуміємо, що обмеження – це нам на добро Господь і дає, ми будемо дотримуватись. Але скажу більше. Новий заповіт не відмінив 10 заповідей, а тільки усилив ці заповіді. Ну, старий заповіт каже, 10, одна із заповідей – не прелюбодій. А новий заповідь, що по цьому? Не дивись. Не п'яль свої очі на чужу дружину. Тому я хочу сьогодні деякі обмеження. Я не скажу, що я все скажу, але те, що особливо важливо сьогодні. Ось частина цих кордонів або червоних ліній, переступаючи які, ми виходимо із-под Божої охорони, із-под дії Божого захисту. Червона лінія, я так її назвав, обережно худі спільноти. 1 Коринфянам 15 розділ 33 вірш. Не обманюйтесь, худі спільноти розбещують добрі звичаї. Друзі, коли ми прийшли в церкву, нас вчать. Це роби, це не роби. Нам прививають добрі звичаї. І це дуже правильно. Це правильно. Але коли ми виходимо із цього залу і приходимо в свій мир, своє окруження, воно, ми не зразу соглашаємось не робити те, що ми робили. Ми ще по інерції іноді
ну, готовы делать то, что делали раньше. С одной стороны, может быть, мы не понимаем всего, может быть, еще что-то не узнали про обмеження. А може, нам так нравиться ця спільнота, нам так нравятся наші друзі. Читал одну книгу, по-русски скажу, это не входит в мой конспект. Итак, один евангелист приехал у нове зовсім місто і там проповідував Євангелію, а столовався у одного шахтаря. Шахтар це був не християнин, але цей євангелист декілька днів був там, цей шахтар і його дружина, вони покаялись, і він постарався добре розповісти, що з ним произойшло. І євангеліст уїхав, приходить зима, а зимою цей шахтар завжди любив, йому бутилочку ставили. Жінка ставила бутилочку. І от перший раз жінка поставила бутилку. Він підіймається молитись, каже, я не можу молитись. Що таке? А вона каже, ну як обично. Прийшли холода, і я тобі поставила те, що завжди було. Он спрашивает, а что-нибудь, ты знаешь, что в Библии написано по поводу вина? Листали, не могли найти. Знаете, и он тогда пишет письмо этому евангелисту. Говорит, слушай, расскажи мне, вот что-то не могу все понять. Но живущий во мне начальник запрещает мне пить. Живущий во мне начальник запрещает мне пить. Он ему хорошенечко рассказал, кто теперь начальник и что с ним произошло. Вселился другой начальник, пришел Господь. И евангелист пишет, завжди слухайся цього начальника. Друзі, я хочу сказати, не всякі спільноти нам до вподоби, коли ми прийшли до Господа. Писання каже, не обманюйтесь. Пословиця каже, з ким поведешся, того й наберешся. Є шляхи, є спільноти людей, є програми на телебаченні, є сайти в інтернеті, відвідування яких червоні лінії. Це заборонено. Це моя і ваша безпека. Це моя і ваша, моєї сім'ї і вашої сім'ї це безпека. Тому, друзі, є обмеження. Худі спільноти, будьте обережні. Далі, червона лінія. Не дивись ліворуч. Христос сказав такі слова. Світильником тіла є око твоє. Якщо твоє око буде чисто, то і все твоє тіло буде світле. Коли ж воно буде лукаве, то і тіло твоє буде темне. Друзі, коли я був молодим чоловіком, у нас не було телебачення, у нас батьки не розрішали телебачення, у нас не було телевізора, не було інтернета. І тому я дякую Богові, що це берегло мої очі. Сьогодні вже змінилось, сьогодні у кожного з нас є телевізор. Але на телевізорі треба поставити якийсь знак і сказати, бережи свої очі. Це важливо для вашої безпеки. Бо все, що ми бачимо, воно приходить на нас і в наше життя. Тому це дуже важливо, щоб ми берегли свої очі, щоб ми могли пильнувати і не заходити, не глядіти те, що розвращає наші добрі нрави. Тому червона лінія – не дивись ліворуч, ну я так назвав, а бережи свої очі.
Бо якщо очі будуть світлі, якщо ти будеш бачити світле, то всі твої вчинки будуть світлі. Ти будеш добре поступати. А якщо ти будеш дивитися, таємно дивитися, нема нічого таємного, що не відкрилось би. Але сьогодні пастор Юрій молився за свободу від порнографії. Брати, пастор не побачить, коли ви бачите порнографію. Я не побачу. Може, дружина може не побачити. Але все те, що смотрить таємно, рано чи пізно воно вилізить і порушується сім'я, порушуються відносини. Тому бережіть свої очі. Це ваша з вами, наша з вами безпека. Червона лінія. Не ходи ліворуч, або не чини перелюбу. Знаєте, коли кожного разу ти погано бачиш, потім ти будеш погано ходити. От, не ходи ліворуч. Бачите, чоловік молодий. На грудях у нього лежить дівчина, його любов, його кохання. А дивіться, а за руку держить любовницю. Сьогодні так модно, щоб усі мали любовниць, любовників. Ні одного фільму нема без цього. Друзі, це на нас воздействує, як? Впливає. Тому бережіть свої очі, і ви тоді не будете ходити наліво. Сьогодні, коли так багато розлучень, коли багато жінок уїхало, чоловіки тут, це дуже біч. Тому я почуваю відповідальність сказати цю лінію. Тому що це Господь хоче, і це каже, блудників і перелюбодіїв судить Бог. Ось одного разу, пише Соломон, дивився у вікно я мого дому крізь мою решітку і побачив серед недосвідчених, помітив між молодими людьми нерозумного юнака, що переходив площу біля кута її, йшов дорогою додому її увечір, дня, у темряві. І ось назустріч до нього жінка у браній блудниці, з підступним серцем, шумна і неприборкана, ноги її не живуть у домі, то на вулиці, то на майданах, і в кожного кута будує вона кови. Вона будує кови. Перелюб – це те, що розрушає нашу сім'ю. Тому не ходіть наліво. Вона схопила його, цілувала, ну, в общем, безліч ласкавих слов казала, і звали його. О, він відразу пішов за нею і подався, наче віл на заріз. Як пташка кидається в силки і не знає, що вони на смерть. Друзі, скільки розбитих сімей, скільки розбитих служінь, скільки розбитих життів. У мого брата Сергія є пісня. Міг удовольствие обязательно скажет, час мені бідою отдай. Та ніхто ж не бачить. Ніхто ж не я. Я коли працював на тепловозі, і у мене був крановщик. Він каже, я це не розумію. Як дружина все знає? Я говорю, а що? От на роботі ходив я в Краматорськ. Саша, привіт. Я в Краматорськ на НКМЗ працював. Ну і там здоровенний завод, і він десь там підгулював. Кажу, приходжу додому, жена вже бачить. Уже, ну, зачем нам такое, зачем розбивати свої сім'ї? Поэтому это табу туда ходить, смотреть,
это наша с вами безопасность. И он говорит, поэтому то ждите, слухайте мене и слухайте слів моїх усіх. Нехай не ухиляється серце твоє на дороги її і не блукає стежками її, бо багатьох повалила вона пораненими, багато сильних убиті нею. Дім її – дорога до пекла. Дім її – дорога. І ще одна червона лінія, хочу сказати. Не дивись у келих з алкоголем. Я подивився на пастора Філіпа, нічого не скаже. Сьогодні це біч. Сьогодні це біч. А Христос теж пив. А євреї теж п'ють. А в другій культурі п'ють. Хай п'ють, але тільки не українці. Друзі, ну українці, пробачте мене, ми всі українці, але українці не можуть пити, вони нажираються. Тому я вчу, я вважаю, ми робимо реабілітаційні центри, ми спасаємо людей. А якщо втихомолочку дозволяємо собі закладувати, друзі, плохо закінчиться. У мене був в самому початку церкви був один чоловік, який, просто офіцер. Я його вважав яким-то офіцером віри. Він так любив Господа, він зцілював людей, все було добре. Доки не приїхала жінка його. Приїжджав, він з другого города, Слов'янськ, нам приїхав, і вона мені жалується, я ж пастор був. Слухай, ти подивився? Скільки у нас на чердак по-українськи? На горищі пустих пляшок. А що таке? П'є страшне як. А у зібрання приходить як стеклишко. Ну просто сама віра, титан віри, моліться все. Я його зову. Послухай, як же так? Олексій, мене Господь смиряє. Я говорю, как смиряет? Ну, я же вижу, какой я негодный человек. И это позволяет мне быть титаном веры. Я говорю, ты что? Ты что говоришь? Ты раб греха, а Иисус пришел освободить. Закончил плохо, друзья. Ничего с того, что, о чем мріяли, что будем проповедовать, исцелять, ничего не получив. Тому не дивись у келих з алкоголем. У кого виття, у кого стогін, у кого сварки, у кого горе, в кого рани без причини, в кого багряні очі, у тих, що довго сидять за вином. От я становлюсь. От слово «довго». А я не довго. А я не довго. Це спочатку тільки не довго. Це і наркотики. Ні, я тільки таблетку. Лекарство. Я употребляю как лекарство. Я скажу так, друзі. Лучше молитися, лучше благати Господа, ніж употребляти такі лекарства, які потім роблять нас залежними. Я не проти лекарства. Ні-ні, сам лікуюсь. Але якщо тільки я почув, що хтось підсаджується, я кажу, будь обережний, будь обережний. Павел пише Тимофею, ради твоїх желудків, ради твоїх болезней желудків, потребляй немножко вина. А далі пише, гріхи некоторих людей явні, а некоторих відкриваються впоследствии. Друзі мої, тому ми, це лінія, за яку не треба заходити. Не дивись у келих з алкоголем. Це касається і наркотичних средств. Тому давайте будемо обережними. Я хотів також сказати, червона лінія, не звертайтесь до ворожок. Не звертайтесь до екстрасенсів. Друзі, я думаю, що
це багато, це Господь мерзость каже для нього, коли хтось вільний, будучи у церкві, ходить до екстрасенсів, ходить до бабок, узнають там своє майбутнє. Тому це для нас красна лінія. У нас була одна жінка, жила рядом з нами. Я її звав, кожного разу я звав її у церкву. Я говорю, я привезу вас. Ні. І от приїхала Серафима какая-то. Смотрю, моя тетя Надя собирається. Говорю, куди? Серафима приїхала. Вона буде людей оздоравлювати. Я говорю, тетя Надя, ви душу дьяволу продаєте. Прожить лет 20. Ви розумієте, двор ко двору. Вона так і не прийшла к Господу. Я думаю, Боже мій, як не старався. Ні. Но как только появлялась Серафима, Амросія вона, или ще хтось, вона біжала туди. Тому це не для нас. Амінь. Це не для нас, друзі. Це... У нас є живий Бог, у нас є живий Бог, і тому ми поклоняємось живому Богу. І ще одну лінію проведу. Червона лінія. Одягайся скромно і з соромливістю, по-русски стидливістю. Знаєте, мені дуже понравилось прославлення в спасенні. Ну, картиночка, просто все женщины. Знаете, мне очень это понравилось. Сейчас в обед встретил уже Наташу Юрину. Я говорю, Наташа, ты тоже поешь? Она точно в такой одежде. Тому я хочу вам сказать, друзья, знаете, моя дочь вела прославление, лет 20, наверное. Начинала с 15 років. И вот 15 років... Она ведет прославление, а в воскресенье утром я говорю, Мариночка, а ну подними руки. Мариночка поднимала руки, если я здесь видел пупок, сказал, все, сменить одежду. Друзья, я хочу сказать, сегодня мир цей, он раздягается, але мы повинні бути скромними. Чтобы также и жены в приличном одеянии со стыдливостью и целомудрием украшали себя не плетением волос, не золотом, не жемчугом. Кто відповідальний за встановлення цих кордонів, їх озвучку? Друзі, це у церкві, це пастор. Це пастор озвучує. Тому я сьогодні проповідую, я тому провозглашаю, озвучую ці кордони, щоб люди знали. Бо люди, які приходять з мира, вони не розуміють їх. Але шаг за шагом, крок за кроком ми учимось цьому. От. Бо уста священника повинні знати, і закону шукають від уст його, бо він вісник Господа. Проблема останнього часу, друзі, це постмодернізм. Це коли кожний собі проводить червону лінію. Коли у кожного своя істина, своє обмеження. Це ми живемо в цей час, але є тільки один абсолют – це Боже Слово. І чим пильніше ми додержуємось його, тим більше ми будемо мати благословення. Так, Таня, скільки мені ще? Все вже? Все, тоді дві ілюстрації. От що значить перейти на русский язик сразу? Тоді свободно говориш і заговаривайся. Друзі, я хочу дві ілюстрації сказати. Перша ілюстрація – Сімей злословив Давида. Приходит Авессалом, зовет его на царство, позвал его и говорит, построй себе дом и не выходи из Иерусалима, потому что в тот день, когда ты выйдешь за город, ты умрешь. Он сказал, добре, пане, царь, добре, все будет так. Але потом, багато років прошло, и він как-то так расслабился. Раби убежали, пошел за рабами, его позвал Соломон, я же тебе говорил, все, он вышел
и погиб. Это одна из иллюстраций, что значит заходить за кордон. Интересно, еще один момент. Когда Господь выводил народ израильский из дома рабства, вот в день Пасхи Он сказал, вы должны вечером заколоть пасхального агнца, помазать двери и не выходить до утра. Друзья, не выходьте с церкви до утра. Ну, я образно говорю, вы понимаете? Безпека, спасіння, благословіння – це в церкві. Але як тільки ми виходимо за ці кордони, ми відкриті для дьявола. І не думайте, що глядіти телевізор, глядіти інтернет – все так без... Ну, не без... Та, що це таке? Ну, я подивився і все. Потім ти сам не відчуваєш, як чоловік починає це робити. Тому я хочу закликати вас. Давайте ми помолимось Господу, щоб Бог показував нам ці кордони, щоб ми розуміли, що наше вільне життя щасливе і наша безпека, друзі, поки ми з Господом. Отут, де є оці обмеження. Тут робіть добро, служіть друг другу, служіть Господу. І Господь обов'язково вас візьме на небесах. А якщо я зайшов за кордон, друзі, як скоріше повертайтеся назад. У ту площину, у ту територію, де діє Божий закон. Давайте ми встанемо і помолимось. Батько наш Небесний, ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти нас так полюбив, що віддав саме дорогоцінне свого Сина, який прийшов на цю землю, який вмер за гріхи наші, і який висвободив нас, Господи, від наших темниць. Ти дав нам вільну, Ти дав нам свободу, і ми дякуємо Тобі за це. І я дякую Тобі, Господи, що Ти не скриваєш, що є небезпека. І ти нам сьогодні кажеш, куди не заходити, куди не переходити за ці кордони. І я прошу тебе, допоможи нам бачити ці кордони і ніколи не заходити за них, а завжди бути у твоїй присутності, у тому місці, де діє твої закони, де діє твоя благодать, де діє твій Святий Дух. Я благословляю твоїм іменем кожного чоловіка. Нехай вони знають кордони безпеки і сповняють їх в ім'я Ісуса Христа. Амінь.